Важливо не боятись, ставити і артикулювати публічно на майданчиках, де присутні так звані хороші русські, а, от ці питання. Чому ви сьогодні не говорите, ви говорите лише про Путіна як про єдине зло, яке є, і робите, свідомо робите оцю смислову помилку, що Путін породив це суспільство, а не навпаки, що Путін є породженням цього суспільства. Да? І от нам сьогодні, і це, я думаю, велика роль українських експертів громадянського суспільства на таких подіях безпекових, культурних, соціальних артикулювати на панелях, де присутні умовно хороші росіяни, от ці питання. Ми маємо бути підготовлені до важкої складної дискусії.